Королева Великобританії офіційно спустила на воду найбільший авіаносець у світі. Тепер судно готове до виконання бойових завдань. Урочиста церемонія відбулася на півдні країни. Участь у ній взяли члени королівської родини та тисячі гостей. Авіаносець почали будувати у 2009-му. Перші випробування відбулися влітку. До екіпажу входять 600 людей. На палубі можуть розміститися 40 літаків і гелікоптерів. Коли корабель вперше спустили на воду, розбили пляшку віскі, а не шампанського, як роблять завжди.